Готуватися до двокольорної акції почали заздалегідь. Організатори впевнені, чорно-жовтий бум підніме настрій усім рівнянам. Ми будемо дійсно робити в Рівному історичний вибрик, чи вже чорно-жовті, чоловіки, жінки. Чисте життя, можна сказати. Тобто тут буде, крім того, що проходити концерт Палацу дітей та молоді, ми будемо збирати рівнян в чорно-жовтому одязі, роздавати їм, продавати їм будемо. Така благодійна акція. Продавати будемо чорні й жовті кульки. Саме чорно-жовті кольори рідні для телеканалу «Рівне-1», який став співорганізатором цієї акції. Телекомпанія «Рівне-1» цього року виповнюється 15 років. Взагалі, дуже прекрасний вік, коли хочеться робити вибрики, в тому числі історичні, і тим паче в такій прекрасній компанії, як гурт «Атвінта». Так склалося історично, що наші логотипи виконані в однаковому поєднанні кольорів – чорного та жовтого. А крім того, нас ще й об'єднує прагнення робити щось хороше, дарувати людям свято, не боятися перешкод і йти вперед. Чорну та жовту барви кожен розуміє по-своєму. Рівненський фотохудожник Олександр Майструк у жовтій бачить позитив, а у чорній – тло для фотографії. Промінці сонця жовті, от в мене асоціація там якби сонечком, а чорний – я люблю чорний колір в тому аспекті, що на чорному тлі найкраще вирізняються інші кольори. А вже наступного четверга на розфарбованій площі відбудеться не просто концерт. Організатори планують встановити рекорд України, зібравши одночасно велику кількість людей у чорно-жовтому одязі. Тому закликають усіх небайдужих прийти до Палацу дітей та молоді у відповідному дрес-коді. До чорного кольору у вашому житті ви завжди можете додати яскраву жовту фарбу. Марина Прищепа, Володимир Захаров, Михайло Кликов. Новини Рівного.